управлінням архітектури регулювання забудови та земельних відносин міста відповідно до законодавства було проведено громадські слухання щодо розгляду детального плану території по вулиці Захисників України в місті Сміла для будівництва, обслуговування базової станції мережі приватного акціонерного товариства «Київстар». Учасникам громадських слухань розповів про деталі плану начальник міського управління архітектури. Південній території міста, якщо конкретніше, якщо ми з центру їдемо, то вулиця Богдана Хмельницького, перша вулиця Захисників України на праву сторону. Проїжджаємо обидві школи зліва справа, спускаємося нижче до струмка Холодного і перед місточком через струмок Холодний з лівої сторони. Детальним планом пропонується сформувати земельну діляночку площею 2 сотки. На цій земельній ділянці пропонується розмістити саму базову станцію зв'язку в вигляді вежі і майданчик для обслуговування, розворотний майданчик, ну і під'їзд до цієї діляночки. За результатом проведення громадських слухань були відсутні зауваження та пропозиції, тож членами містобудівної ради рішення щодо будівництва телефонної вежі було погоджено, що дозволяє подати його на затвердження міській раді. Членами ради запропоновано погодити протокол засідання містобудівної ради отримано. Протокол у нас. Без зауважень.